Це кадри з оперативного відео поліції Рівненської області. Це чергове деревообробне підприємство, де знайшли незаконну деревину. За час кількамісячних перевірок, які правоохоронці проводять разом із представниками лісового господарства, вже відбулися обшуки на 80 пилорамах Березнівського району. І це половина від діючих на теренах району підприємств. Було вилучено близько 400 метрів кубічних лісодеревини породи сосна та породи дуб, які були вилучені та доставлені на нижні склади даних підприємств, а також територію відділення поліції. Крім того, було порушено 6 кримінальних проваджень за статтями незаконна порубка та розкрадання лісодеревини. Вартість незаконно зробленого сягнула 600 тисяч гривень. Метою таких рейдів, наголошують представники лісництв, є не припинення видобутку деревини, а її легалізація. Адже, за даними місцевих податківців, на території району, а це найбільш багатий лісами район Рівненського Полісся, нині цілком можлива нелегальна вирубка. Тож мобільні групи перевіряють наявність збірок, клеймування та документів на деревину. Якщо документи відсутні і власник не може підтвердити походження деревини, ми її вилучаємо і передаємо на тимчасове зберігання до нижнього складу. При пред'явленні документів на вилучення лісопродукція повертається власнику. В іншому випадку через фіскальну службу вирішується питання про реалізацію її в дохід держави. Анастасія Невмирич, Ігор Мельник, Вісті.